Стрілянина у Сполучених Штатах. Голий чоловік вдерся до кафе поблизу міста Нешвіл, штат Теннессі, і відкрив вогонь по людях. Четверо осіб загинули, ще стільки ж поранені. Очевидці повідомили, у нападника була гвинтівка. Одному з відвідувачів кафе вдалося вибити зброю з рук злочинця, після чого нападник утік. Поліція вже ідентифікувала автомобіль, на якому приїхав підозрюваний, а стрільця усе ще розшукують.